Мер у мантії із пірначем черкасець на ланцюгах біля собачої будки. Також доісторичні тварини у Сосновому Бору та відпочинок школярів через благодійного мінувальника. Команда «Віка новин» зібрала для вас непересічні події вересня. Їх об'єднали у фінальний топ-5 здивувань. У вересні чи не найбільше здивувала містян новина про мантію для мера. Буцімто у міській раді планують виготовити атрибути для міських карманичів, аби на публічних подіях мер мав більш офіційний та символічний вигляд. 20 осіб роздробляли варіанти клейнодів – це штандарт, колар, мантія, пірнач та печатка. Вивчали питання, що ж суттєво історично простежується в наших краях. Наші фахівці вирішили відійти від радянської символіки і трошечки змінити колір, але не змінити форму наших атрибутів. Печатка, імена за особисті кошти мера, решта клейнодів за міський бюджет. Чи буде карманич із атрибутами, вирішать міські депутати. Утім, думки громади уже розділилися щодо такої доцільності. Справді потрібно зробити нарешті нормальний герб Черкас і штандарт Черкас. Але він не має такого особливого прив'язки до саме особистості міського голови. Черкаським бізнесменам та посадовцям телефонував головний фіскал області, аби попросити грошей. Таку махінацію у вересні вигадали податкові шахраї. У жертв просять про позики через особисті проблеми. Суму для всіх називають однакову – це 2,5 тисячі доларів. Саме вони, мовляв, зможуть вирішити ситуацію. Спілкуються двійники зазвичай не через мобільний зв'язок, а з допомогою додатку Viber. Тоді як в управлінні фіскалів наголошують – це все вигадки махінаторів. Замінував школу, аби діти відпочили. Переохоронців у вересні повідомили про замінування 8-ї школи. Територію обстежили вибухотехніки та кінологи з собаками. Інформацію не підтвердили. Тоді як мінера знайшли ледь не миттєво. Ним виявився гість із Кировоградщини. Свої дії він пояснив цікавістю перевірки правоохоронців на оперативність. Також бажанням дати школярам відпочинок. За скоєне чоловіку загрожує до 6 років позбавлення волі. Обстежили територію, побачили громадянина, який дивився на школу і дивився на дії працівників поліції. Він почав втікати, погналися за ним, зловили близько 50 метрів від школи. Черкаський Сосновий Бір у вересні став доісторичним. У парку ожили прадавні звірі. Реальні та єдиний вигаданий – змій. Усе виконали у камені та фібробетоні у межах 8-го фестивалю скульптур «Дивосвіт». І те, що ми зараз створюємо, це дійсно ті тварини, ті істоти, які жили в прадавні часи, і містяни після відкриття вже цього фестивалю зможуть відчути, самі доторкнутися до минулого. Парковикам лишилось упорядкувати територію побіля скульптур та додати їм кольору. Після закінчення робіт експозицію об'єднають струмками та міні-басейнами. Тоді як ланцюговим ув'язненням у вересні закінчились алкогольні посиденьки товаришів. Двоє чоловіків розпивали алкоголь, після чого один прикував іншого до собачої будки і пішов спати. Бранець безрезультатно кілька годин кликав на допомогу, врешті його звільнили рятувальники та правоохоронці. Чому взялися за ланцюг, спиртні колеги не пам'ятають. Розійшлись товариші без претензій. Яна Федоровська, Віка новини.